Это прогрессивная современная техника, такой у нас не было. Автомобіль називається гудронатор. Ця автівка здатна перевозити та водночас підігрівати бітумну емульсію, що як клей скріплює асфальт. Нову машину автодоріці називають унікальною та сучасною, адже раніше взагалі не мали такої спецтехніки. Емульсія нагрівається до почти до 100 градусів, 90-95 градусів. И доставляется к месту производства работ. Битумная эмульсия служит для адгезии, то есть соединения слоев дорожного покрытия. Автомобиль приезжает, проливает форсунками поверхность, и после нее уже укладывается асфальт, проходят асфальтоукладчики и формируется покрытие. Міський автодор придбав нову спецтехніку, яка допомагатиме комунальникам у ремонті доріг. Вона посилить наявний парк машин, особливо коли відкриють другий асфальтний завод у Маріуполі. Основна наша задача сьогодні – підготуватися до запуску нового асфальтного бетонного заводу. А задача нового асфальтного бетонного заводу – увеличити об'єм производства в 2-3 рази. Ну, мабуть, в 2 рази ми увеличимо в 22-му році, а з 23-го увеличимо в 3 рази. Також у місті створять нову гідротехнічну службу. Рішення депутати прийняли ще на літній сесії. Це дозволить вирішити проблему підтоплень вулиць у разі негоди, зокрема площі Кірова та Луніна. Для цього планують закупівлю ще 4 одиниць спецтехніки. Братимуть її у лізинг. Это мощная каналопромывочная машина, которая будет осуществлять промывку ливневых коллекторов. Это 2 экскаватора и самосвал для очистки уже открытых лотков, выходов в море и в реку и вывоза этого грунта. Также в рамках лизинговой программы всего будет для автодовара закуплено 12 единиц техники, 4 для гидрослужбы и 8 для усиления потенциала под новый асфальтный завод. Это и катки, и экскаваторы, и большие самосвалы. Нові екскаватори зможуть вичерпувати мул з річок, а трактори з навісною фрезою готуватимуть внутріквартальні дороги до ремонту. Все це перевозитиме великий тягач. Фахівці підрахували, загальна вартість усіх нових машин складатиме майже 47 мільйонів гривень. Кажуть, сучасна техніка буде універсальною для користування всіх комунальних служб міста. Така техніка потрібна буде і полігону для формування відкосів, така техніка потрібна буде і гідротехнічної служби для там производство по коллекторам и водоканалу, потому что, скажу, сегодня единственная техника, которая есть, где мы ее бывает привлекаем, одна доставка ее стоит только более 30 тысяч, не говоря уже о самой работе. Поэтому эта техника важна для нас. Наразі формується мапа гідросистеми міста з ретельним аналізом проблемних місць. Мы уже понимаем узкие места, много нашли проблемных мест и на площади Кирова, и на площади Лунина, и, скажем так, на спуске в Приморский район, в районе Туриста. Все их сейчас оцифровываем, смотрим объемы, и, естественно, будут по каждому мероприятию с планом реализации. Виталий Драчук, Олександр Шишман, Маріупольська служба новин.